Ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вони на фронті на вагу золота. Дніпро передав на передову 9 вантажівок. Російські загарбники зламали його життя вже двічі, і він двічі починав все з нуля. Як переселенець з Луганщини знайшов себе у Дніпрі та навіть здійснив свою мрію? Про них нікому подбати, хоча вони чекають на турботу. До Дніпра евакуювали майже півсотні котів та собак. Пухнасті шукають нову домівку. Про це та інше більш детально. Опалювальний сезон в Україні може завершитися вже наступного тижня, раніше, ніж зазвичай. Із такою пропозицією виступив голова Комітету Верховної Ради з питань житлово-комунального господарства Андрій Герус. На його думку, це б заощадило енергоресурси для наступної зими, у тому числі й газ. На Дніпропетровщині деякі міста вже ухвалили рішення про припинення опалення. У Кам'янському тепло вимкнуть вже 20 березня. У Нікополі батареї стануть холодними 31 березня. Інші громади ще вирішують. Як ви вважаєте, чи потрібно вимикати опалення вже у Дніпрі? Ой, у нас опалення, в принципі, немає. Ми гріємося так кондиціонером. Тому я не знаю, якщо буде так тепло, то, в принципі, можна вимикати. Ні, ну найближче мені хоча б до 1 апреля. А чому ви так думаєте? Ще будуть холода. Я читала по прогнозу, що і сніг буде, і мороз буде, холодно буде. Вважаю, що це потрібно. А з якої причини? Тому що вже тепленько. Можна ходити в юбочках, колготках. Партія новеньких генераторів вже на Дніпропетровщині. Область отримала від іноземних та українських партнерів ще майже 80 пристроїв. 75 з них передав Південно-Муравський край, що у Чехії. 4 – благодійники області. Поставлять генератори у комунальних закладах та на підприємствах критичної інфраструктури. Більш ніж 3 години боролися з вогнем рятувальники у Соборному районі Дніпра. Вночі там горів покинутий будинок. Вогонь пошкодив дах, всередині згоріло сміття. Пожежу загасили, обійшлося без постраждалих. Причина пожежі поки не встановлена. Додає ДСНСникам роботи і людська недбалість. Лише за останню добу вогнеборці 8 разів гасили сухостій. Навмисні підпали сталися у Дніпровському, Синельниківському, Павлоградському та Нікопольському районах. Вигоріло 13 гектарів очерету та трави. Рятувальники вчергове закликають жителів бути свідомими, не спалювати торішнє листя та не розводити багаття на відкритій місцевості. На тих, хто нехтує забороною та все одно палить сухостій, чекає штраф у понад 21 тисячу гривень. Чотири позашляховики передала Дніпропетровщина на передову. Автівки нові, мають потужний двигун та високу прохідність. Ключі від залізних коней отримали добровольчі батальйони тероборони регіону. Військові кажуть, машини допоможуть у виконанні бойових задач. Це є надійне авто, які будуть виконувати завдання не тільки на теренах Дніпропетровської області, а на всій східній території нашої Батьківщини. Це на сьогоднішній день край необхідна допомога. Ми будемо нарощувати зусилля тільки вперед. Дякуємо нашому соціальному відповідальному бізнесу, який фактично з перших днів збройної агресії допомагає нашим збройним силам, допомагає територіальній обороні і всьому сектору оборони. А від Дніпра на передову поїдуть 9 вантажівок високої прохідності. Машини придбали у Франції, грошима допомогли містяни та підприємці. Ці ваговози здатні вмістити більше 2 тонн вантажу. У них економічний дизельний двигун, а розмістити всередині вантажівки можна і людей. Військові кажуть, це саме те, що зараз потрібно в умовах весняного потепління.
Ці машини зарекомендували себе як потужний автомобіль, який здатний і переміщувати вантажі, виконувати спеціальні завдання, надавати технічну допомогу іншим машинам завдяки своїй прохідності. Ці вантажівки дуже-дуже потрібні на лінії фронту, і хлопці дуже просять, щоб ми їх придбали як можна більше. І кожного разу я кажу, що всі, хто нас чує, давайте допомагати. Слова подяки хочу сказати всім нашим містянам, всім платникам податків, тому що ці вантажівки придбані за кошти територіальної громади. Разом до перемоги! Дніпропетровщина з початку Великої війни прийняла понад 370 тисяч переселенців. Для когось регіон став транзитом та для більшості – другим домом. Хтось знайшов нову роботу, хтось – кохання, а хтось навіть народив дитину. Наш наступний сюжет про людину, яку російські окупанти двічі змусили починати життя спочатку, і він двічі втрачав все, але не опускав руки і йшов до своєї мети. Вимушений переселенець з Луганщини здійснив свою мрію та став радіоведучим навіть в умовах війни. Його історію розповість наш журналіст Іван Петреску. Давид Юрченко народився і до 17 років мешкав у Стаханові, що на Луганщині. В 14-му війна вигнала сім'ю хлопця з рідного міста. Вони вимушені були покинути будинок та бізнес і переїхати до Києва. Ждем поезд хотя бы на Днепр, а там будет видно. Берегите себя еще раз. У столиці родина Давида почала будувати життя з нуля, а сам хлопець став перед вибором майбутньої професії. Та довго міркувати не довелося. З самого дитинства Давид мав чітку мрію стати популярним. У столиці він отримав роботу на телебаченні, встиг попрацювати у декількох популярних телешоу та навіть отримав епізодичну роль у серіалі. Але війна його наздогнала й у 2022-му. З самого дитинства мені хотілося бути популярним. І ось начебто там, в столиці, вже моя мрія здійснилась. Все, я адміністратор знімального процесу, я працюю з зірками, я працюю з мегапопулярними артистами, я знімаюся у кіно. І в один момент просто знову все вщент. Ти просипаєшся, прокидаєшся вранці, знову, як тоді в 14-му році в Луганську, летять ракети, і ти біжиш і не знаєш, куди сховатися. Після повномасштабного вторгнення держави-агресора все було як тоді, 8 років тому. Вибухи, крики та неконтрольована паніка, згадує Давид. Правильним рішенням було їхати в більш безпечне місто. Коли почалась війна, то ми з мамою, взагалі з родиною, вирішували, куди поїхати. На Західну Україну, тому що туди всі чомусь тікали. Чи поїхати все ближче сюди, там до Полтави або до Дніпра. По-перше, Дніпро – це місце, де можна знайти роботу. І, по-друге, тут було безпечніше, ніж в інших регіонах нашої країни на той час. У Дніпрі Давид знайшов роботу. Наразі працює режисером в Палаці дітей та юнацтва. Там розробляє та проводить культурні та розважальні заходи. Саме ця сцена стала для мене вже другим рідним домом. Саме на ній ми робимо всі наші концерти та заходи. Дніпрянам Давид більш відомий під псевдонімом Дейв, бо він ще й ведучий на одній з радіостанцій міста. Кожен день його голос чують мільйони слухачів. Доброго раночку, моє улюблене Дніпро. Сьогодні у нас з вами субота, а це означає, що потрібно провести гарно цей день. Жити і не здаватись, дихати на повні груди – це кредо Дейва. Він, не дивлячись на пережите, продовжує посміхатись та дарувати посмішки іншим. Не опускаючи руки, впевнено йде до своїх мрій. Я хочу сказати одне, що ніколи не потрібно опускати руки, завжди потрібно йти до своєї мети, не дивлячись ні на що. Якщо ти будеш вірити у себе, то у тебе обов'язково все вийде. І, звичайно, я хочу побажати усім миру. Слава Україні! Іван Петреску, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вже можна. У Дніпрі з потеплінням ремонтують автошляхи гарячим асфальтом. Латають дірки на ділянках, якими найчастіше курсують вантажівки. Працюють 2 бригади. У холоди ями заливали холодним асфальтом, а зараз за теплої погоди вкладають гарячий. Він надійніший, зазначають комунальники.
Для того, чтобы, допустим, положить горячий асфальт, нам надо отфрезеровать поверхность. После отфрезерованной поверхности мы ее выметаем. И после уже уборки ее мы гудронируем, то есть специально битумная эмульсия. После битумной эмульсии мы выжидаем где-то полчаса для того, чтобы битумная эмульсия прошла в степень ее затвердения. Потом мы укладываем горячий асфальт. Горячий асфальт на сегодняшний день – это уже как капитальный ремонт дороги. Своего рода он будет держаться и долго, і прочнее. 6 годин безперебійної роботи. У Дніпрі світлофори обладнують акумуляторними батареями на випадок блекауту. Про це повідомили в міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Альтернативні джерела живлення встановлюють на найбільш жвавих перехрестях. Наразі від знеструмлення захищені 4 світлофори. Планують встановити батареї ще на 16-ох. Це допоможе попередити транспортний колапс на випадок аварійного вимкнення світла. Коли зникає живлення зовнішнього нашого світлофорного об'єкту, автоматично за долі секунди переходить живлення на альтернативне під вид акумуляторної батареї, і ще 5-6 годин світлофорний об'єкт знаходиться під живленням і працює в своєму нормальному режимі, поки не сяде акумуляторна батарея. Знову ж, коли повертається живлення зовнішнє, звичайно, світлофорний об'єкт переходить на нього в автоматичному режимі і паралельно йде заряд акумуляторної батареї. У Дніпрі 224 світлофори. Вони відображаються на моніторі центрального пункту керування. За ними цілодобово спостерігають диспетчери. І в разі потреби можуть дистанційно змінити режим роботи світлофора, відкоригувати часові інтервали червоного, зеленого і жовтого світла. Раніше для цього необхідно було виїжджати на місце. Сигналізує система відеонагляду й про поломки. На кількох світлофорах у Дніпрі вже встановили спеціальні датчики, які передають дані про завантаження автошляхів. Зараз вони діють в середмісті, потім систему масштабують на все Дніпро. Внутрішні онлайн-бібліотеки на електронній платформі MyBook відтепер можуть створювати і музичні школи Дніпра. Спеціально для вихованців мистецьких закладів комунальне підприємство «Єдніпро» розробило нові функції. Окрім звичайного перегляду нот і підручників, діти зможуть прослуховувати потрібні композиції та знаходити необхідні для навчання аудіозаписи. А ще у веб-версії платформи вже доступні сучасні українські пісні мінусу. Викладачі теж завантажуватимуть мелодії тих музичних творів, за якими займаються діти. Їм було роздано паролі та логін від своїх особистих кабінетів, і вже з завтрашнього дня вони можуть наповнювати свої особисті бібліотеки цієї платформи. Ми розуміємо, що в мистецьких школах не так багато книжок, як в звичайних школах. І нам потрібно розуміти, що їх не так багато надруковано. І ми можемо їх оцифровувати, ми можемо їх переносити на носії, і діти можуть користуватися. Тому що з мистецькими школами дуже складно в тому сенсі, що мало дуже книжок, які є в доступі реальному. Ми наповнюємо наразі платформу підручниками, нотами, посібниками, які можуть бути у вільному користуванні для наших учнів. Тендітні, але не скорені. У Кам'янському нагородили учасниць проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Урочистості відбулись у стінах місцевого академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Переможниць – 16. Всі вони – фахівчині з державотворення, економіки, освіти, культури та спорту. Жінки України в нашій сильні, і вони були весь час сильні. А на зараз ми показали, наскільки вони сильні, наскільки ми незламні всі. І я пишаюсь нашими жінками і нашими українцями. Нагороджував незламних жінок мер Кам'янського Андрій Білоусов. Міський голова побажав найомріянішого – перемоги. Жінками Кам'янського, жінками України пишається весь світ вашою незламністю та силою духа. Я бажаю вам, щоб ця весна
принесла перемогу, довгоочікувану перемогу України. Дякую вам за те, що ви робите, кожен на своєму місці, на своєму напрямку тримаєте свій фронт. Успіхів вам всім. Бажаю, щоб ваші очі і ваші серця завжди були наповнені радістю, щастям, і щоб всі ваші бажання завжди виконувалися. Бажання у нас зараз у всіх одне – це перемога України. Понад 1000 чотирилапих переселенців. Саме стільки тваринок евакуювали до Дніпра з гарячих точок за рік Великої війни. З перших днів міське комунальне підприємство «Зооконтроль» прихистило 986 собак, 130 котів, білок, папуг, видр, черепах та хом'яків, а ще козла і єнота. Аби врятувати тварин, які залишилися на нулі, працівники «Зооконтролю» вже 7 разів їздили на передову. Евакуювали чотирилапих з Бахмута, Селидового, Новомихайлівки, Курахового та Покровська. А ще Дніпро допоміг вивезти хвостатих із зруйнованого росіянами харківського Фельдман-екопарку. Там їх планували приспати. Заступник мера Михайло Лисенко пообіцяв, що наше місто прилаштує цих тварин. З Харківщини вже приїхали ведмеді, леви та тигри. Сейчас, слава богу, поток животных с оккупированных территорий начал уменьшаться, и поэтому мы начинаем работать в том же режиме. И основное направление – это у нас будет возвратный отлов животных с последующей их стерилизацией и выпуском там, где оно было отловлено. Герої нашого наступного сюжету – теж хвостики, яких врятували з пекла. Майже 40 котів та псів евакуювали з Донеччини до дніпровського притулку «Ковчег». Приїхали чотирилапі переселенці з Часового Яру. Безпородні улюбленці й породисті пухнастики тепер шукають нових господарів. Ледь не половина потребує лікування і кожен – турботи та затишної домівки. Як допомогти тваринам, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Євгенія бере тварин з притулку не вперше. Чотирилапих обожнює вся її родина. Зараз жінка забирає крихітку той-тер'єра. Породисту дівчинку евакуювали з Донеччини. Чотирилапа буде у Євгенії на перетримці, тимчасовому утриманні. Жінка говорить, задумується дати собаці постійний дім. Як вам подобається? Так, я їх всіх люблю. Мені всі подобаються. Ні, вона не така, як всі. Вона... Ти особлива? Так. Да. Чотирилапі пощастило. Вона швидко знайшла родину. Та ще майже 40 пухнастиків чекають на нових господарів. І це тільки з останньої евакуації. Тваринки до нас доїхали дуже пізно вночі. Під дощем розгружали. Ми були дуже шоковані. Це перша евакуація, коли ми відкривали переноски. І там були дуже маленькі, навіть породні, дуже лагідні. Бивші домашні улюбленці. Всього котів нам привезли 28, і собачок нам привезли 10 і одну вівчарку. Налякані, нездужі та поранені. З 39 евакуйованих до притулку 13 відправили до лікарні. З них одна хвостата в дуже важкому стані. Під шкірою тварини застряг російський осколок. Уламок завдовжки 28 міліметрів травмував хребет собаки. Тварина зараз знаходиться в такому стані, що вона не може рухатися, вона не може сама ходити до туалету. Чому? Тому що у нас є варіант того, що перебити спинний мозок. Тепер ветлікарі вирішують, чи можна оперувати. Зараз ми тваринку викопали, вона знаходиться в такому боксі на постійному обезболюванні, це ІПС лідокаїна їй стоїть. Ми бачимо в неї виражений нервний дефіцит. Но плюс в тому, що вона відчуває кінцівки, але встати, ходити, двигати вона ними толком не може. Поки невідомо, чи встане пухнаста знову на чотири лапи. Та шанси є, говорять лікарі. На жаль, поранені тварини – часті пацієнти у ветклініці. Частіше всього приїжджають тварини з Бучі, Ірпеня, Бахмуту, з Торицьку, з Нью-Йорку. Це теж таке українське місто. Найчастіше тварини приїжджають з вірусними захворюваннями та з пораненнями від куль або осколків. Хвостатих у клініці лікують безкоштовно. Притулок оплачує медикаменти та витратні матеріали. Після чотирилапі пацієнти знову повертаються до притулку. Нових тварин сюди евакуюють раз на два тижні. Крім Ганни, чотирилапими переселенцями опікуються ще два працівники. Допомогти всім
не встигають фізично. Нам зараз дуже вкрай необхідно, щоб люди прийшли та допомогли нам побудувати хоча б тимчасове приміщення для тваринок. А також можна придбати вкусняшки, печиво. Саме просте печиво, без нічого, галетне печиво чи просто бездомішок. І приїхати з ящиком цього печива, бо менше не вистачить, до притулку і погодувати тваринок, погуляти з тваринками. А ще можна стати тимчасовим куратором для конкретної тварини і взяти на себе обов'язки господаря. Через соцмережі притулку пожертвувати кошти на допомогу уподобаному песику або котику. Взяти на тимчасове утримання або назавжди прийняти у власну родину. Собаки і коти, вони віддають стільки тобі позитиву, що тобі його ще на декілька днів вистачає. Тому я усіх запрошую на собі спробувати і поїхати від нас або з тваринкою, або з гарними емоціями, як мінімум. Ніколь Савченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І поки одні евакуюють братів наших менших з гарячих точок, інші збирають кошти на їх утримання. Діти у Дніпрі зіграли виставу заради самотніх чотирилапих. Соціально-драматичний спектакль під назвою «Зграя» про тих, кого залишили господарі. За сюжетом п'єси, актори – це одинокі цуцики, які намагаються пристосуватися до дворового життя. Вистава благодійна, всі виручені гроші передадуть до Центру допомоги тваринам. Більше в наступному матеріалі. Не віримо! Такого не може бути! Не вірите? Забули, що я тут головна? Ні, не забули! Тепле ліжечко, смаколики та улюблений господар. Всі ці речі втратили персонажі вистави «Зграя». Дійство присвячене тваринам, кого покинули через війну. На сцені 14 юних акторів. Ярослава грає роль прив'язаної. У виставі так її називають «покинуті собаки», бо вона носить нашийник та має господаря. Для дівчини історія одинокого хвостатого вже знайома, адже її родина прихистила 6-річного песика, якого лишили через бойові дії. На жаль, через війну його господарі поїхали за кордон, і волонтери нам його передали. Спочатку це було 3 місяці, потім господарі повернулися, забрали його. Ми дуже сумували за ним, він до нас потім приїздив, якщо я не помиляюсь, на 3 тижні, тому що господарі просто їхали по справам своїм. І так виявилося, що тепер він з нами живе. П'єса була написана давно, а от саму виставу готували понад півроку. Ми туди додали дуже цікавих ще персонажів – це собаки. Кожна собака розказує свою історію, але всі вони сходяться на тому, що їх лишили хазяї. І тому вони збираються на галявині і вже якось пристосовуються до цього життя. Ми хочемо засобами театрального мистецтва передати нашим глядачам, що не можна лишати тварин на призволяще. Тим паче зараз така ситуація в країні, що в багатьох містах люди вимушені покидати свої домівки, лишають тварини і кішок, і собак. Вистава за благодійний донат. Виручені кошти підуть на евакуацію та корм для безпритульних тварин. Як ми побачили, при вході до самого закладу стоять діти із такою символічною урною, де вони збирають гроші на центр допомоги тваринам. Саме центр допомагає безпритульним тваринам, які постраждали від війни. Евакуація тварин, які знаходяться в прифронтових територіях, і нагодовування тих, які знаходяться в деокупованій Херсонщині та інших прифронтових містах. Тому ці кошти, які зберуться, тут будуть передані на центр і розподілені потім на благо тварин. Дізнатися про наступні виступи можна на сторінці дитячого театрального колективу «Натхнення». Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Два золота, срібло та 2 бронзи. Двоє дніпрян стали переможцями чемпіонату України зі спортивної гімнастики. Наші хлопці – перші одразу у 3 видах змагань. Ігор Дишук виборов золото, а його колега Дмитро Прутко отримав відразу 4 медалі – золото, срібло та 2 бронзи. Чемпіонат проходив у Кропивницькому. В ньому взяли участь спортсмени з Кіровоградської, Черкаської, Луганської, Хмельницької, Київської, Львівської та Дніпропетровської областей. Перемог і не лише на спортивному фронті бажаємо і ми вам. Після випуску новин дивіться прогноз погоди, тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.